Ой, яка симфонія весни! Дивні звуки, трелі, переливи, казкою приходить в наші сни і дарує радість нам і диво. А весна квітує і шумить, стільки щастя кожному дарує. Кожен день – це неповторна мить, кожна мить нам серденько чарує. Розлилася музика весни, ніби повінь душу наповняє. І квітує дивосвіт рясний, і любов у серці розквітає. І обняти хочеться весь світ, щоб упитись пахощами і цвітом. Музика, як казка поміж віт, ой, яка ж весна летить над світом.